Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гарбанчук. І зараз ми говоримо про таке. Блокування фейків та пропаганди окупанта. Як подати скаргу в чат-бот кіберполіції? Сьогодні про це нам розкаже, власне, інспектор управління протидії кіберзлочинам у Дніпропетровській області Владислав Чередніченко. Вітаю вас, Владиславе. Добрий день. Та волонтер і дніпровський активіст Михайло Тонконогий. Михайло, вас також вітаю. Доброго дня. Владислав, почнемо з вас. Власне, розкажіть про чат-бот. Він називається «Мрія». З чого він складається? А наскільки це важливий проєкт на сьогодні? Дивіться, я вважаю, що це найважливіший на даний момент проєкт. По першу чергу, це допомагає перемогти нашого ворога звичайним людям, тобто яким не потрібно, які не можуть або з певних причин їхати на фронт, вони можуть це допомогти, сидячи вдома зі своїм телефоном або комп'ютером. Тобто, що ми можемо сказати, по-перше? Тобто, це бот, який блокує телеграм-канали, на яких розповсюджуються фейки, пропаганда російська, або ж ми можемо туди відправити пересування військ, тобто люди можуть сфотографувати, відправити в бот, показати, де саме було пересування і так далі. Владиславе, скажіть, будь ласка, в чому унікальність саме цього проєкту та боту? Адже ми знаємо, що з початку війни чимало таких ботів запускалося, і оце саме співпраця суспільства, кіберполіції, активістів, вона от все одно була з першого дня повномасштабної війни. Унікальність цього боту, тому що, по-перше, це бот вже знає багато людей. Розповім трішки історію. Так, будь ласка, мені повезло стати свідком конкретно людини, яка створила цей бот. Це був мій однокурсник, прізвище не буду називати, але йому привіт. Тобто, це спочатку ідея була, створилася за того, що дуже багато в місті Харків було телеграм-ботів, які розповсюджували наркотики. А потім вже цей бот переформувався у проєкт з протидії злочинам, ви зрозуміли, воєнним. Так. Власне, проєкт називається «Мрія». Чому саме «Мрія»? «Мрія»? Ну, тому що у нас у кожного одна мрія – це перемогти. І тому, я думаю, назва пішла з цього, щоб «Мрія до перемоги». Так, як знайти в Телеграмі, я вірно розумію, це в Телеграмі цей бот. Як його так, знайти, як він саме називається і який далі алгоритм? Дивіться, є два способи. По-перше, це QR-код. Так, зараз вже в усіх супермаркетах, всі знають АТБ супермаркет, вже висить даний плакат, на якому розміщується QR-код, та знизу є посилання, як туди підключитись до цього телеграм-боту. Можна ввести вручну, а можна просто включити свою камеру на телефоні, навести на QR-код, та ми попадемо до телеграму, де буде посилання, посилання на канал та на сам бот. На каналі трошки простіше, тому що людина, яка адмініструє канал, вона скидує конкретні цілі, які будуть блокуватися. Люди вже переходять і механічним чином блокують. Тобто, наприклад, там якийсь написано «блокуємо канал», конкретне посилання. Люди переходять, нажимають налаштування, поскаржитися, вибирають певну причину, це також указується, і вже блокується телеграм-канал. Тобто, чим більше людей поскаржиться, тим більш вероятно, що цей канал заблокують. Тобто, фактично, людина, яка підписується на цей канал і допомагає знаходити пропагандистські платформи, стає таким собі кібервоїном. Офіційно не працюючи саме в якійсь структурі. Скажіть, будь ласка, його оновили зараз? Перезапустили, я правильно розумію? Так, звичайно. Тобто спочатку, я ж казав, це був стоп-наркотик називався, тепер це «Мрія», тому що трошки змінився напрямок і люди, які зберегли, тобто люди, які допомагали раніше блокувати телеграм-канали з наркотиками, вони тепер, це громадяни, які
їм не все рівно на свою країну, тобто вони продовжують блокувати тепер тільки в іншому напрямку. І люди, ну, збереглись, які були в тому. Власне, зараз я перейду на цей канал, от прямо подивимося, що тут є, наскільки збільшилася аудиторія. От якщо прийти на цей канал, я бачу зараз 2843 підписники. Так, це... За який проміжок часу? Дивіться, це 2000, це не основний канал, там є далі, якщо ви побачите, є посилання на телеграм-канал, а є на сам бот. Тобто люди, які можуть чекати. Стоп, Росія мрія називається бот. Бот. Тобто там більше 150, там 200 тисяч, конкретно там не пишеться, скільки людей, але до 300 тисяч людей підписані на цей бот. Ви можете там нажати на... Вже натиснули розпочати, так. І в мене тут, власне, з'явилося такі параметри, як додати ресурс на блокування, надіслати скаргу на ресурс, інструкція, статистика, поділитися і про нас. Ну от, власне, особиста статистика, це мається на увазі особисто, так? Скільки виконали завдань ви особисто? Так, звичайно. І тобто тут є ціла інструкція і повністю все розписано для людей, які для людей, які не дуже володіють телефонами, смартфонами, можливо, це бабуся або дідусь, він також з легкістю зможе блокувати будь-які канали. Тобто це, по-перше, цікаво, і ти відчуваєш певну відповідальність за блокування. А в чому різниця між додати ресурс на блокування та надіслати скаргу на ресурс? Дивіться, тобто надіслати скаргу – це вже наступне після додати. Тобто якщо ви там серфите інтернет або телеграм-канали, так, в пошуках якоїсь інформації, новин, але, звичайно, треба черпати інформацію виключно з офіційних джерел. Ви шукаєте і побачили, наприклад, якийсь телеграм-канал, який ви читаєте і розумієте, що ці новини, вони неправдиві. І хтось намагається таким чином розповсюджувати невірну інформацію. А люди, які читають і довірливі, вони подумають, це так. І, тобто ви побачили, скопіювали ссылку, зайшли на цей бот, нажали на кнопочку «Додати ресурс на блокування», скинули туди це посилання з фейковим телеграм-каналом, і воно попадає у «Надіслати скаргу на ресурс». Тобто ви натискаєте «Надіслати скаргу», вам пропонується заблокувати канал, видається завдання, текст скарги і посилання на сам цей телеграм-канал. Ви заходите, натискаєте, копіюєте текст, нажимаєте «Поскаржитися», вставляєте текст і все. Місію я бачу, виконано. Що, до речі, текст скарги, так, шаблон, він англійською мовою. Так воно більше буде діяти. Дивіться, це, якщо ви натиснете ще раз, вам, можливо, буде вже і російською, і українською, і англійською. Тобто це воно варується від того, який канал. Можливо, там інформація англійською мовою, можливо, українською. Тобто, Владислава, досі от у нас вже більше ніж півроку триває повномасштабна війна, і в тому числі інформаційна. І досі виникає питання і є сумніви, чи реально працює те, що ми скаржимося на телеграм-канали, чи не заблокує, наприклад, людину за численну кількість скарг. Є сенс у цьому? Звичайно, ми розуміємо, що є, якщо творили телеграм. Звичайно, є сенс, просто люди, які думають, що сенсу немає, вони думають, що мій голос, а якщо всі почнуть, хто не я, як українцям знати, коли ми всі починаємо робити, ми все робимо. Тобто потрібно, якщо просять вас поскаржитися, якщо ви скаржитеся і думаєте, що так кожен буде робити, кожен буде скаржитися, тобто телеграм заблокують. А якщо кожен буде думати, що якщо я не, що від мене залежить, я не буду це робити, тобто і телеграм-канал так і не заблокують. Головне вірити і... Власне, одна скарга на російський пропагандистський канал займає, мені здається, секунд 30. І це справді не важко. Дякую вам, Владиславе. Пане Михайло, власне, цей проєкт наразі оновився, отримав друге життя завдяки також волонтерам, активістам, лідерам думок. І от саме розповсюдження інформації про цей канал не набрав би так такого
такого класного старту. Тож, вам слово, чому ви вирішили підтримати цей проєкт, які завдання перед собою ставити? Дивіться, ну насправді цей проєкт дійсно вкрай важливий для інформаційної війни, оскільки на інформаційному фронті Україна теж має давати відсіч ворогові, має давати, має показувати певні успіхи, тому що ворожа інформаційна пропаганда, вона дійсно працює, і, на жаль, ми бачимо, що вона працює певним чином успішно на їхніх громадян. Вони реально думають, що тут у нас фашисти, бендеровці і все інше. Да? А на наших громадян, щоб не спрацювала їхня пропаганда, ми маємо теж, скажімо так, цьому якось запобігати. І, власне, і для цього, в тому числі, створений цей телеграм-бот. На сьогоднішній момент наше завдання, як волонтерського корпусу, да, як сателітів лідерів думок, власне, як ви сказали, наше завдання, щоб кожен громадянин усвідомив, що йому треба, якщо він свідомий громадянин України, якщо він патріот своєї країни, він має усвідомлювати, що від його активних дій, в тому числі, залежить наша перемога. Для цього, власне, я, користуючись ресурсом своїм як керівника профспілки галузевої автомобільних перевізників і автомобілістів, ми разом зараз із об'єднанням автобусних станцій, із приватними перевізниками і на сьогоднішній момент з управлінням транспорту облдержадміністрації вже налагоджуємо співпрацю з цього питання, щоб в усіх міжміських, приміських автобусах були розміщені посилання на цього бота. Там, де здебільшого немає альтернативних медіа, в малих містах, на автобусних станціях, на зупинках. Тобто це на сьогоднішній момент одне з першочергових завдань, щоб якомога більше людей, і в нашій області, зокрема, бо вона прифронтова, і, в принципі, в інших областях України також, щоб якомога більше людей дізнавались про функціонал бота і витрачали там декілька хвилин, можливо, на день, і допомагали Україні в інформаційній перемозі. Ну, справді, мені здається, що саме транспорт – це дуже крута ідея, адже багато людей все їздить в транспорті, і тут ми можемо, 70%. До речі, залучати аудиторію більш старшу, яка не сидить в телеграм-каналах, в соціальних мережах так активно. А так людина їде все одно ж в дорозі, не завжди дивишся вікно і бачиш QR-код, а мені здається, зараз вже більшість людей все ж. Більшість людей мають смартфони, да, і, власне, на них прийшов. Ми розраховуємо якраз на їх по дорозі підтримку. Є час, до речі, так. От що класно. Можливо, треба додати, як користуватися QR-кодом для людей, які взагалі перший раз таке чують. Так, я думаю, так і є, і нічого такого немає. Тобто, вам потрібно відкрити камеру на своєму телефоні і просто навести на QR-код. QR-код – це оцей квадратик з якимись точечками. Ви наводите, у вас автоматично камера розпізнає Telegram, тобто посилання, ви натискаєте і одразу попадаєте до Телеграму конкретно на цей бот. Тобто ви не помилитесь, якщо будете вручну писати і намагатися зайти за цим посиланням, тобто там можуть бути якісь фейки, неправдиві посилання, а за QR-кодом ви 100% перейдете, куди вам потрібно. Пане Михайло, до вас ще питання. Яке завдання перед собою ставити, аби все ж Дніпропетровщина була і тут лідером в плані кібервоїнів? Мені здається, що результат буде задовольняти особисто мене, як громадського активіста, як волонтера, як патріота своєї країни, якщо мінімум там хоча б 500 000 жителів області все ж таки доєднаються до цієї ініціативи і будуть майже кожного дня або кожного дня допомагати нашим силовим структурам, да, таким чином блокувати фейкові пропагандистські канали, які заважають нашим військам нормально рухатись вперед, канали, які створюють негативний інформаційний фон. І, власне, тим самим, знову ж таки, наближувати нашу перемогу. Я дуже сподіваюся, що, знову ж таки, в малих містах, в селах, в селищах невеличких, там, де немає багатьох джерел інформації, цей бот, я дуже хочу, щоб він дуже допоміг, по-перше, відрізняти фейки від
реальних інформаційних джерел. Такий функціонал в каналі там десь я бачив. І, власне, якщо там якісь або пересування ворожої техніки, або, власне, інформація про них в ворожих телеграм-каналах, або десь в коментарях під новинами в українських телеграм-пабліках, про це буде повідомлятися в цей бот і адміністраторам каналу, то, ну, так ми швидше зробимо ту справу, яку ми всі зараз і робимо. Михайло, як ви от спостерігаєте як активіст, наскільки багато фейків ще досі лишаються? Ми вчимося, давно вчимося розпізнавати фейки, от саме суспільство, так? Однак все одно вони є. Я вам скажу так, фейків, на жаль, досі багато. І розрізняти їх стає дедалі важче, тому що ворог вчиться. На жаль, він теж не позбавлений, скажімо так, можливості, да, навчатись і якось ставати кращим проти нас. І ми маємо це розуміти, ми не маємо недооцінювати його можливості. І маємо бути готовими до того, що максимально правдоподібна новина і максимально якийсь правдоподібний текст або картинка може виявитись фейком. І, знову ж таки, медіаграмотність включає в себе, скажімо так, такі речі, як свідомість стосовно цього бота. І, ну, я сподіваюся, що на каналі, який ведеться, буде більше новин про медіаграмотність, да, і, ну, власне, про те, як відрізняти все ж таки, да, як ви сказали, фейкові новини від справжніх, як фільтрувати інформацію, як аналізувати. Бо, знову ж таки, тих людей, які вже уражені пропагандою, вони аналізувати не вміють і навряд чи зможуть це робити. А наших громадян, українців, які вміють аналізувати, захистити, да, їх треба інформаційно захистити, абсолютно вірно. І дуже дякую вам, що сьогодні завітали до нас в гості. В наших гостях сьогодні був Михайло Тонконогий, волонтер та дніпровський активіст, та Надислав Чередніченко, інспектор управління протидії кіберзлочинам у Дніпропетровській області. Говорили про, власне, проєкт «Мрія», який наразі займається блокуванням фейків та пропаганди окупанта. Ще не обговорили, як стати кібервоїном України та захищати українців інформаційно. Ну а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».